Значимість відкріпних талонів, що дають право виборцю голосувати в будь-якому окрузі, зведена до нуля. Центральна виборча комісія дозволила змінювати місце голосування тільки в межах виборчого округу. У комітеті виборців переконують, така міра припинить застосування технологій, за якими виборці масово змінюють місце голосування, забезпечуючи перемогу одному з кандидатів-мажоритарників. Що це дає? Це дає такий варіант, що фактично Центральна виборча комісія дослухалася до слів, до пропозицій громадських організацій і призупинила можливість так званого виборчого туризму, коли виборці будуть масово переміщатися з одного виборчого округу в інший виборчий округ, щоб підтримувати того чи іншого кандидата, який йде по мажоритарному виборчому окрузі, оскільки політичними партіями така технологія би не використовувалася. Тепер виборець має право обрати лише найближчу до свого місця реєстрації дільницю для голосування, але не зможе віддати свій голос за кандидата з чужого округу. Тепер виборцю для того, щоб змінити тимчасово свою виборчу адресу, перше, необхідно подати у відділ ведення державного реєстру заяву, документи підтверджуючи, з мотивуванням, чому він це змінює. Якщо в межах інших округів, то для виборця потрібно буде не тимчасово змінювати виборчу адресу, а просто змінювати виборчу адресу, і для цього йому потрібно буде, перше, чи договір оренди, чи інші документи про те, що він дійсно проживає там, чи якщо він працює, то відповідно довідка із місця роботи, і знову ж таки проінформувати, що саме в той період він буде перебувати на тій території, в тому місті, і буде проводити свою діяльність. Раніше Центральна виборча комісія дозволяла українцям голосувати в іншому окрузі, якщо вони документом підтвердять необхідність цього, наприклад, про відрядження. Тепер і це неможливо.